Цей малюнок вразив багатьох. «Сьогодні ми діти, а завтра народ», – так назвав його автор Сергій Крись. Він став одним із учасників конкурсу дитячих малюнків, який відкрився у бібліотеці імені Олександра Довженка. Тематика конкурсу – планета дитинства, намалюй своє майбутнє. Більшість дітей малювали планету і свою мрію. Малечу поділили на дві групи – молодше – від 6 до 10 років та старше – від 10 до 16. Організатори вирішили визначити три призових місця для кожної групи та окремо приз глядацьких симпатій. У нас буде скринька виставлена спеціальна, можна підійти, проголосувати, потім буде підрахунок голосів і вже буде ще одна номінація. Взагалі їх буде 6. Конкурс оголошували у школах та робили об'яву в інтернеті, щоб кожен зміг прийти та взяти участь. Ми хочемо всіх людей об'єднати на наукову бібліотеку, і не тільки дітей, і батьків, тому що нам треба навчатися і нашим дітям, і нам разом з нашими дітьми життя міняється, і ми повинні змінюватися разом з ними, для того, щоб ми чули один одного. Хто не здав малюнка, міг його створити тут. Маленьких художників поділили на дві групи. Вони гуртом вирішували, якою буде саме їхня планета. Для того, щоб діти не сумували, для них була низка розваг. Вони дивилися мультики, співали та малювали разом з іншими дітьми. Через велику кількість учасників переможця визначать 28 червня.